Раніше ця територія вона була захаращеною, облуплені стіни, паркування автомобілів на клумбах, на газоні і тому подібне. Це все, звичайно, ніякої естетики і природоорієнтованості не несло. З дочкою прийшли на цю чудову акцію долучитись до посадження рослин для благоустрою території. І, відповідно, воно буде не тільки прикрашати цю будівлю, а також милувати око людей, які проходять вулицями. Навантажується каналізація, краще повітря, в суху погоду зволожується повітря, тобто краще дихати, та лише бачу лише плюси. Ми би хотіли, щоб цей простір став місцем зустрічі для багатьох людей. Тобто ми запрошуємо всі громадські організації, яких буде потреба для такого простору. Так? Можливо, ми зможемо створити тут невеличкий кінотеатр і показувати фільми навіть для наших відвідувачів. Так? Можливо, це стане місцем для такого релаксу після важкого робочого дня для працівників нашої організації. Тобто ідей дуже багато, я думаю, ми якомога швидше вже приступимо до їх реалізації.